Громадський рух «Народний контроль» – це не є рух, який організований спеціально до виборів. Тому що громадський рух «Народний контроль» з'явився у 2012 році у Львові, який і заснував його, звичайно, відомий в Україні прогресивний журналіст Дмитро Добродомов. Він тоді був журналістом і генеральним директором телеканалу ЗІК. І тому ця модель цього громадського руху мала успішність у Львові, тому що там журналісти могли зреалізувати ту класну роботу та поєднання, коли з допомогою мікрофону і камери вони йшли до кабінетів чиновників, оприлюднювали проблеми людей і добивалися конкретних результатів. Велике щастя, що «Народний контроль» почав працювати у Чернівцях з лютого місяця, тому що я як журналіст не з одним досвідом за плечима можу сказати, що для мене це крутезний проект, тому що, власне кажучи, тут кожний сюжет працює на те, щоб допомагати людям. Допомагати простим людям, які опинилися в тій чи іншій скрутній ситуації. І я думаю, що наші сюжети могли і ви, як колеги, споглядати, і, звичайно, наші сюжети бачили люди, тому що до нас на гарячу лінію з лютого місяця численна кількість телефонує, заявляє про свої проблеми, і, звичайно, ми їдемо і вирішуємо їх. Ну, власне кажучи, це головний формат громадського руху «Народний контроль», це коли ми працюємо для того, для простих людей, щоб допомагати їм вирішувати їхні проблеми. Саме за допомогою камери і мікрофону. В нашій партії «Громадський рух «Народний контроль» багато яскравих, знакових, абсолютно світлих, чесних і порядних людей. Чесно кажучи, попри те, що левова частка людей – це є все-таки журналісти, активісти, волонтери, громадські діячі, звичайно, є діючі депутати, але які всі люди абсолютно пройшли революцію гідності. Всі люди абсолютно долучилися до того, щоб допомагати військовим на Сході. Абсолютно всі, кожен зі своєї сторони. З лютого місяця я тележурналіст в «Народному контролі». Звичайно, для мене є принциповим мати таку позицію, тому що я в мене дуже загострене відчуття справедливості, це правда, і я як можу відстоюю соціальну справедливість в Чернівцях. Я, направду, цього не приховую, і я відстоюю інтереси абсолютно простих людей. І я впевнена просто зараз, що вже прийшов той час, коли робота журналіста має мати абсолютно конкретний результат. Тобто, я переконана, що вже мало того, що ми говоримо про проблему, і цю проблему чують і бачать інші люди. Тобто, журналіст вже не має права бути абсолютно стороннім спостерігачем. Він вже має якось впливати реально на проблему і якось допомагати людям її вирішувати. Я перший номер у списку до «Народного контролю», до міської ради. Мороз Володимир. Будівник будівельних сучасних Чернівців, директор виробництва «Чернівці Житлобуд», господарник, відомий в місті меценат та благодійник. Не на словах, а на ділі знає, як вирішити господарські проблеми чернівчан. Перший номер списку до Чернівецької обласної ради. Я не є політик, я є господарник, а в «Народному контролі» от саме якраз відслідується ті питання господарські. Менше політики, можна сказати, що її немає. Політики, і мені це імпонує. І ми йдемо у владу, скажімо так, хочемо щось поміняти і покращити наше господарство в першу чергу. В першу чергу це є місцеве самоврядування і ніякої політики. Ну, відносно, скажімо так, тому що зрозуміло, що без політики десь якось ми і не обійдемося. І чому саме «Народний контроль»? Є ряд крупних підприємств. Ми є самодостатні підприємці, які підтримують «Народний контроль», тому що, ну, в першу чергу, це є місто. Я на цьому наголошую. І є розроблена спільна стратегія розвитку міста, яку ми підтримуємо. Гушовський Василь, кандидат на посаду Чернівецького міського голови. Сильними сторонами є успішний досвід співпраці з структурами ЄС у реалізації соціальних програм та вміння залучати від них кошти. Має чітке бачення розвитку чернівців, компетентну і згуртовану команду. Вважає, що тільки активна і небайдужа громада здатна змінити Чернівці. «Народний контроль» – це єдина політична сила в нашому місті, яка на протязі довгого тривалого періоду реально висвітлювала проблеми наші місцеві.
проблеми нашого міста, проблеми наших вулиць, проблеми наших людей. Ми об'єдналися з цією командою, об'єднали нас, людей, які кожен є спеціалістом в своїй сфері, те, що ми йдемо для того, щоб через контроль влади, максимальний контроль, забезпечити ефективність розвитку нашого міста. Я, як кандидат на посаду міської голови, маю чітке бачення, яке ми розробили в стратегію розвитку нашого міста, навчаючись у Могилянській академії, спільно з членами нашої команди. І разом з командою народного контролю ми будемо реалізовувати ту стратегію розвитку нашого міста. Ми будемо відновлювати репутацію столиці Буковини як в Україні, так і в світі.